Шкільні команди Олександрійської громади змагалися за кубок футбольного клубу «Олександрія». Саме команда «Гравець» української прем'єр-ліги стала ініціатором і головним організатором змагань. Це в першу чергу робиться для того, щоб наша молодь, наші дітки, а в даному випадку це зараз діти там 5-6 клас, так, це там 11-12 років. Це якраз той вік, коли дитина обирає свій шлях в спорті чи не в спорті, в науці. І щоб вони долучалися до спорту, до футболу в нашому випадку. Тому ми хочемо, щоб він був щорічний, будемо проводити його постійно, і щоб діти розвивалися. Участь у турнірі взяли команди з 14 закладів загальної середньої освіти громади. Організатори змагань вважають, що таким чином зможуть заохотити дітей до найпопулярнішого виду спорту. Ці ігри дуже важливі, тому що зараз ми знаємо, що дистанційне навчання, діти проводять час за комп'ютером, проходять навчання, тому ці змагання дають можливість їм трішки відпочити, трішки розвіятися, поспілкуватися, ну і отримати гарні позитивні емоції. У підсумку турніру почесне третє місце посіла команда ліцею номер 10, друге – гуманітарного ліцею. Переможцями змагань і володарями кубку стали гравці з мультипрофільного ліцею. Давайте ми запам'ятаємо. Змагання були такі тяжкі, емоціонально, тож всі вимотались вже під кінець матчу, всі дуже хотіли виграти, ну і ми виграли. Всі учасники змагань отримали сувеніри від футбольного клубу та дипломи, а переможці, окрім кубку, ще й можливість один день провести з гравцями улюбленої команди ФК «Олександрія». Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СІБІН.